Всім привіт, друзі! Ми знову в лісі. Сьогодні в нас 31 жовтня. Перш за все, я хочу всіх вас, всім вам подякувати. Від щирого серця дякую за ваші побажання вчорашні, за ваші поздоровлення. Побажання обов'язково збудуться. І ми знову в лісі. Спочатку, коли їхали, нас накрипав дощик і було тепло. Але коли ми їхали в ліс, ми бачили, що хмари йдуть, ну, насправді, як рівною полосою. І ми зрозуміли, що дощу не буде. Спочатку заїхали в ліс, було тихо. А потім миттєво хмари вітер відігнав. Бачите, зараз у нас сонечко, і казалось би, що повинно бути тепло, але прийшов дуже сильний вітер, миттєво. Було тихо-тихо-тихо, і зараз я вам покажу вітер сильний. Мені навіть прийшлось вдягнути. Я вдягнула перчатки, тому що холодно, прям такий різкий холод прийшов. І стало прохолодно. Так як я вам раніше показувала, що ми лише заїжджаємо і зразу знайшли гриби, цей раз ні. Цей раз ми заїхали, трошки пройшлися, знайшли парасольку. Зробимо її, приготуємо в клярі. І знайшла це я. Знайшла пару говорушок. За смаком вони як опеньки. І також їх приготуємо. Поки що нічого не знайшла. Більше. Скільки ми в лісі? Ми в лісі десь півгодинки. Оскільки сьогодні останній день жовтня. Звичайно, хочеться показати вам кольори лісу і оцю чудову красу. А такий вітер прийшов аж морозний. Насправді, я зараз тримаю телефон в руках. Ось вам говорушку показую. Тримаю в руках телефон, і в мене мерзнуть пальці. Миттєво такий холод прийшов. Їхала сюди і от думала одне. Закінчується жовтень. Жовтень, зрозуміло, що старі люди його назвали. Чому? Тому що листя жовтіє, тому що з'являються красиві кольори осені. Жовтень. А завтра у нас буде листопад. Що таке листопад? Це коли листя опадає. Так? Назвали листопад. Тобто листя, це все жовте, червоне, почне опадати. І я ще задумувалась, чому вересень? Ну, мабуть від слова вереск. Тому що збираються птахи. Такий стоїть вереск, і вони відлітають в теплі краї. Але що? Це те, що стосується листопаду. Уже деяке листя попадало. Шукаємо гриби. В основному мені сьогодні попадаються говорушки. Бач, знову. Знову говорушка. Беру їх, тому що вони смачні. Смачні. Смажені. А зараз уже йдуть більш такі осінні. Як 2 неділі назад ми знаходили в основному світлі говорушки, зараз пішли осінні. З коричневою серединкою. Знайшли парасольку.
зараз покажу, які. В основному парасольки ростуть соснина. Тут у нас в мішаних лісах, скажімо так, хвойний. І тут росте акація. І ось ми минулого разу тут знайшли цілу полянку. І тому цей раз також вирішили сюди прийти. Є. Як ми готовили, я зрозуміла, друзі, що самі найсмачніші – це молоденькі парасольки. Як їх, вони похожі мені. Я їх почала брати лише з минулого року, поки розібралася, тому що вони мають схожість з поганками. Раніше я ніколи їх не брала, я казала на них поганки. А насправді смачні. Обов'язково тверда ніжка. Ніжка тверда, якщо вона молоденька парасолька, то можна і ніжку відбити. Оце кільце, яке тут, воно повинно прокручуватися. Ось я хочу вам показати зараз. Оце кільце, оце нижнє, воно не приросше до ніжки. О, бачимо, прокручується. І вона така тверда, не м'ясиста, а тверда, наче як солом'яна, бачите? І така криша в неї солом'яна, як солом'яна стріха. А потім я вам показувала, беремо, дуже смачно, беремо саму шляпку, відбиваємо не дуже сильно, щоб не розвалилась, і жаримо в клярі. Дуже смачно. Лаборушки. Лаборушки я вам показувала, друзі. Смачні, дуже неприхотливі в приготуванні. Ці, що я показую, це їстівні. От така воронка внутрі. Піднімаємо такий конус. Ще покажу, як ростуть. Можуть рости. І ще тут у нас 5 штук зразу. Ну і смак у них чимось подібний до пеньок. Чи навіть на лисичку чимсь подібне. Така чудова. Такі вони бувають. Смак більш подібний на опеньки. Рижики треба вміти шукати. Швидко ходити не треба, а дивитися під ноги. Рижик росте, бачимо так, в травиці, хвою любить.
І рядом є акація, можливо, листяні ліси. Поки що те, що ми побачили. Ось рижик. На смак я вам все-таки похолодало. Все-таки трохи похолодало, тому що ось уже або це ми знайшли вже старий рижик. Зараз подивимось. Так, мабуть, це вже, друзі, це вже старий. Уже його тут і черв'ячки з'їли. Але ще рижіє. Залишимо природі. Дивимося ще один. Сподіваюся, що це рижик. Чудовий. Хороший, тверденький. Друзі, ріжемо рижики. Біля такого сухого дерева. Цей вже виріс так, що тут був не грибочок, не горбочок, а видно сам грибочок. Тут не так багато. Ми потім все вернемо на місце. Зараз ми його знайдемо. Дуже багато людей ходять і просто розривають і не вертають. Ми все це вертаємо назад. Це я лише пару грибочків, щоб показати вам, які вони, як вони ростуть. Ми його вирізали, зрізали. Там повно хвої. Тут ніжка морковна. Морковний колір зразу нам дає. Трубчата ніжка. Ні з чим не сплутаєш рижика. І дуже смачний. А руки після нього зараз покажу. Морковні. Сьогодні спробуємо їх на мангалі. Маслючка знайшли. Тільки я його не бачу. Покажи, де. А, о. Вже їх не так багато. Ну, ми зайшли зараз туди. Красавець. Ми зайшли на цю діляночку лісу, де минулого разу збирали більше маслюків. Зараз ми поки що першого знайшли. От. Це перший маслючок. І в основному рижики, говорушки поки що. І парасолька. І пішли вже сироїжки осіння. Хтось їх позбивав. Покажу. На смак вони, мабуть, такі, як магазинні печериці. Так, десь такі. Вони дуже хрупкі. О, ця ще й червива. Ага, червива. Ще раз гляну. Так, червива. На смак вони дуже хрупкі. Тобто, от якщо взяти, да, вона дуже хрупка. Ця червива. А взагалі, зараз іще одну подивлюсь. І коли знаходиш сироїжки, то їх, значить, тут є полянка. Ось. Три штуки, далі сироїжка,
Далі сироїжка, і далі, он, зараз покажу, отуди, он, сироїжка, сироїжка. Тобто тут полянка сироїжок. Сироїжки пішли вже осінні, але ми сьогодні і побачили, що насправді холод прийшов миттєвий. Зараз я йду знову по тому місцю, де минулий раз заблукала. Уже пішла не сама. І постійно дивлюсь і знаю, в яку сторону. Ну, поганок я вам показую. Все-таки поганок, друзі, багато. Ще будуть осінні гриби. Ну, те, що ми бачимо зараз, оці ранньоосінні гриби, вони вже відходять. Сьогодні ми побачили, що дуже миттєвий прийшов холод. Оскільки я минулий раз заблукала і зрозуміла, це дуже неприємно і неприємне відчуття, тому тримаюся завжди свого грибника і завжди подумки знаю, де ми зупинилися. Тому що сьогодні понеділок, і я не чую, щоб їздили мотоциклісти, щоб їздили квадроцикли, всі люди пішли на роботу. І тут, якби уже заблукала, то вже було б тяжче вибратись. От так, я не сама. І он мій грибник є рядом. Холодно, миттєво стало так холодно, що мерзне ніс. На ніс треба рукавичку. Зайшли в осику. Ідеш, ну, ніби відчуваєш, пахне краснюками. Оце місцинка для красняків. Але тут я ще тут ні разу не знаходила. Думала, що, можливо, цього разу, чому я зайшла сюди, тому що ми бачимо, що вологи зараз в лісі дуже багато, і всі оці грибочки, і рижики, які ми бачимо, гниють, і поганки вже гниють. Тобто дуже багато гнилих. Це говорить про те, що їм тут дуже багато вологи. А краснячок, він любить таку місцевість, отаку місцинку, оце чорне, це якраз для краснючка, тому що він, я навіть ось тільки що подумала, що це краснючок. У нього така шляпка під цей листочок. Тому сюди і зайшла. І думала, оскільки так багато вологи в лісі, можливо, вони тут уже і почались. Ми знаємо, що в інших лісах є. Є краснючки, і білі люди знаходять. Ну, мабуть, не в цьому лісі. Парасольки. Чудові, великі. Шляпка. Шляпка. От така шляпка, друзі, десь, якщо взяти на ладошку, зараз я знизу покажу, ну, чудова така, сантиметрів 20, десь в діаметрі. Я, звичайно, її, так, я хочу вам показати, що іноді її, що вона чимось похожа, в неї ножка теж тут іде, така трохи утовщується, але стара. Ну вже. Її ні з чим не сплутаєш. Дивимось, крутиться. Зараз. Ну,
тобто воно не прирощує. Крутиться. Парасолька чудова. Буде. О, я хотіла вам показати, що вона крутиться, і це кільце обірвала. Так. Слідуюча теж непогана. Подивимося знизу. Насправді, навіть таку парасольку приготувати. Вона непогана. Я зайшла в місцинку, тут люди вже все перерили. Минулого разу тут я знаходила теж парасольки і знаходила фіолетову рядівку. Вирішила зайти просто глянути. Ну, ось такі парасольки є. Подивимося ще, можливо, ще щось є. Так, це саме місце знаходжу, що була фіолетова рядівка. Хтось залишив, ось різав. І ніжка від парасольки. Подивимося тут краще. Минулого разу я не брала, я віддала все Віктору Івановичу. Сказала, що я не знаю. Я знаю, що це фіолетова рядівка, але я її не їм. Потім ми знайшли, скуштували. Непогано, і вирішили брати. Таку знайшли полянку говорушок. Такий ось чудовий, великий. А далі я зараз покажу з висоти. Вони лінією йдуть. Так, так. Далі он. Зараз. А там теж є. Така лінія. Ось. Це вакації. Лінія, так. Така чудова. Чудова моя парасолька. Чи мені подобається знаходити парасольки? Звичайно, з ними довго возитися, але її видно. Вона стоїть на такій високій ніжці. Молоденька, смачна. Соковита. Так. І покажу. Бачимо, що парасолька, її слимачок уже ось смакував. Чудова парасолька. Так, я сюди зайшла, бо думаю, їх тут, мабуть, багато. Того я і зайшла. Я ось бачу рядом. Ось диви. Дивись, Валір, ось його, диви. Раз, ріж. Ось його. А, це хтось кинув. А, це хтось кинув. А, ось, дивися, ліс. Ліс парасольок. Диви, ось його. Валір, бачиш? Ой, піді мною. Угу. І сьогодні будемо смакувати. Насправді, зараз я зверху їх. А ну, хвилинку. Я зверху хочу їх. А вона вже трохи, вона вже нікудишня, да? Вона вже вологи багато, і вони тому. І тут ось дві. І там треба це місце запам'ятати. Ти подивись, це місце парасольок. І там. Угу. Це хороше? А ну переверни, покажи. Угу. Чудово. Цю берем, ні? Ні, вона розсипається. Вона вже розсипається. О, така чудова. Ця вже. Уже така. Втомлена, хтось зрізав, не знав, що таке викинув.
рядовку знайшли. Теж така плантація. Рядовочка сіренька. Вона як вилізе. Буде сіренька зараз. Зараз така трохи сирувата. Ножка в неї товста. І дивимося, слідуючий горбик. Знову рядовочка. Цупкенькі, тверденькі, непогані. А ось така вже темно-темно-сіра, да? Це вона така темно-сіра. О, ту покажи, давай велику оцю. Оцю велику, ну. І переверни її. Ніжку ближче. Ніжка така товста. І вона не трубчата, не така, як в рижика. І ось теж. О, ніжка непогана. Такі вони. Видно, що води багато. Угу. Сіренькі. Стільки води, що шляпка завертається від води вгору. Це молоденькі. Що ти знайшов? А ну покажи корзину. Трохи є. Де гаварушка, покажи. Це парасолька. Гаварушка. Гаварушка. Парасолька. Парасоля. Фіолетова рядовка. Рядовка. А де фіолетова? Покажи нам фіолетову. Вона така молоденька. Зараз. Фіолетова. Фіолетова рядівка. Фіолетова. Наша Буся хоче їхати. Буся, ти за рулем? Де ти там? Буська. Їдемо, Буся? Буська. Хочеться поїхати. Що ми сьогодні знайшли? Ми знайшли два маслючка, знайшли парасольки, знайшли гаварушки, рядівку.